Вітаю вас в ефірі «Тема дня». В Тернополі триває підготовка до новорічних різдвяних свят. Вже встановлена майже вся ілюмінація святкова. Також діє зимове містечко. Ми сьогодні з нашим гостем будемо говорити про те, що буде відбуватися в місті на Різдво та Новий рік. У нас у студії Тарас Ковальчук, керівник Тернопільського інформаційного туристичного центру. Я вас вітаю. Доброго дня. А теж розкажіть, будь ласка, нашим глядачам про те, які основні локації діють вже в місті і про те, які ще будуть. Ну, основна локація – це у нас цього року це ялинка і театральний майдан. Навколо неї в нас розгорнулася ярмарка, з боку встановлена козинка, яка працює мультисезонно при будь-якій температурі. І ми маємо навіть на вулиці плюсову температуру, але козинка продовжує працювати, оскільки є заморозка. Тому всіх запрошуємо кататись на ковзанах. Також ми цього року вперше на локації Ліся на набережні біля причалу, біля букви «I love Тернопіль» змонтували гірку для тюбів, де можна кататися, і також там працюють локації, де можна поїсти, попити. Ну, не забуваємо про те, що в нас в місті ще є Savage Park, який, де також можна покататися на лижах, бордах, тюбах чи інших речах. Тому мені здається, що ми в Новий рік заходимо в повністю підготовленими, озброєними, і є де відпочити на будь-який смак. Чи це з дітьми, чи це дорослим. Вже третій рік поспіль, так? В нас різдвяний ярмарок. Файне зимове містечко ми проводимо втретє. Кожен рік ми ростемо. Ми починали перший рік з 10 будиночків. Цього року в нас тільки на театральному майдані 64 будиночки. У нас функціонує офіс Святого Миколая, окрема локація. У нас є окрема локація внутрішнього радіо, оскільки ми запускали трансляцію всього звуку на містечко, в нас одна. Тому ми вирішили, що треба цим різдвяним, новорічним настроєм ділитися назовні. Тому в нас трансляція працює як в інтернет, так і на містечку. З Різдва ми якраз почнемо вже активну роботу з ведучими, що ведучі будуть в ефірі розказувати про події, про що, де можна подивитися, що побачити. Якраз ми зараз записуємо, готуємо джингли, анонси. Тобто це якраз в стадії підготовки активної. І ми хочемо вернутися, це було декілька років тому, коли на Новий рік були ведучі, і ведучі працювали з людьми на театральному майдані. Ми хочемо цього року також вернутися до цього сценарію, коли у нас на Новий рік будуть ведучі, і відповідно ми будемо працювати з нашою публікою вживу. Це дасть можливість ще більше забав зробити, ну і зробити трошки контролю, оскільки коли велика кількість людей приходить і немає якогось ведучого, то вони починають мігрувати самостійно. А так їх можна якось трошки організувати. Так, якось їх організувати в якісь забави, в якісь конкурси. Тобто можна це живіше зробити. Про програму ми ще більш детально поговоримо. Зараз пропоную переглянути сюжет. Наш Тарас Бурик бачив, як відкривали новорічну святкову пошту для діток. Перші листи до новорічної резиденції написали 30 учнів 4 класу Тернопільської школи номер 4. У них діти розповідають, які подарунки хочуть отримати. Буду писати побажання своїй сім'ї, нашій країні, батьківщині. Буду бажати здоров'я, щастя, радість, багато подарунків. Я написав, хочу миру на всьому світі, і щоб ніхто не хворів, і хочу свій власний телефон. Отримав відповідь, що це буде, але ти маєш це заслужити телефон. Получати добрі оцінки, дванадцятки, бути слухняним і допомагати всім. Миколай буде слідити за мною, і він це все побачить і подарує мені телефон. Директор Тернопільської дирекції «Укрпошти» розповіла, новорічну резиденцію відкрили для того, щоб популяризувати листи, написані від руки. Каже, відповідь на листи отримає кожен. Всі мають таку гарну нагоду звернутися до Святого Миколая, до новорічного чарівника своїми мріями, побажаннями,
З добром ми пропагуємо добро, радість. Ми хочемо, щоб люди користувалися традиційними листівками, не лише електронними. Найкращі листи, можливо, вони будуть підкріплені дитячими малюнками, можливо, це будуть якісь історії, мрії, побажання. Ми обов'язково їх будемо презентувати, обов'язково будемо власникам найкращих листів чи вітань організовувати подарунки. Новорічна резиденція у відділенні Укрпоштина Чорновола діятиме до 24 січня, зазначила Любов Гринчишин. Помітно, що зимове містечко також стає кращим з кожним роком, а цього року ще задумали щось таке оригінальне, чого не було минулі роки. Дякую за приємні слова, оскільки такі відгуки, вони дійсно дають енергію, силу робити щороку їх кращими. Ну, я вже сказав, що ми ковзанка з заморозкою цього року, це в нас вперше, ми зараз сцену вже змонтували, і вона буде працювати в нас на період всього зимового містечка. Це також новинка, оскільки раніше ми сцену забирали, ставили, зараз ми розписали потужну програму, що в нас кожні вихідні відбуваються якісь заходи, і на кожні свята в нас є якісь заходи. Якщо ми говоримо про Єлісся, минулого року їх взагалі не було, це нова локація, яку ми додаємо, і ми її хочемо протримати аж до лютого місяця, а в лютому в нас заплановано і свято з ними, як ми завжди пам'ятаємо, де ми хочемо якраз вже активно цю локацію використовувати. І на лютий ми розпочинаємо, оскільки в цьому 18-му році ми почали, відкрили посольство повітроплавання в нашому місті, і активно почали з повітряними кулями організовувати заходи, то ми на наступний рік запланували вже два заходи – зимовий і літній по повітроплаванню. Зимовий буде називатися «Файне небо». Він буде відбуватися 13-15 лютого. 13 лютого задача команд з повітряних куль. Вони стартують. Точка старту будь-яка, вони самі вибирають собі точку старту. На озері буде встановлена з льоду і снігу фортеця з червоними куполами пофарбованими, щоб було видно це з неба. Всі співпадіння з Кремлем випадкові. І, відповідно, задача команд мішками з піску попасти в цю фортецю. Та команда, яка попадає найближче в ціль, відповідно, виграє. Для них будуть подарунки та цінні призи. 14-15 День Святого Валентина. Я дуже впевнений, що є закохані, або ті, хто хоче освідчитися, можуть звертатись до нас, ми допоможемо їм виконати їхні мрії і політати на повітряних кулях. Це буде масовий старт. Разом близько від 10 до 20 повітряних куль, коли будуть масові старти, разом зараз вивчаємо точку, звідки ми можемо таку кількість людей куль підняти. Оскільки на День міста, якщо пам'ятаєте, ми піднімали 6 повітряних куль з театрального майдану, то вони зайняли вже все місце, були на театральному майдані. Тому ми зараз вивчаємо точку, де в центрі міста ми могли би підняти одночасно від 10 до 20 повітряних куль. Тобто фактично до середини лютого буде працювати зимовий фестиваль? До 17 лютого. Якщо говорити про наступний фестиваль повітроплавання, то він має бути в нас на День Конституції у червні. Там же теж буде з озером, там буде шпиль, треба буде вкрасти ключ від міста, який буде на шпилі над водою висіти. А якщо до цінової політики на повітряній кулі? Вона є незмінною. Потрібно розуміти специфіку взагалі повітряної кулі. Якщо говорити про повітряну кулю, зверху це від купол, він має обмежену кількість годин. На ньому можна літати тільки близько 400 годин, потім можна продовжити термін експлуатації купола ще на 150 годин, і потім ще на 50, потім цей купол треба викидати. Вартість такого купола 20 тисяч євро. А також, тому і вартість купола якщо, також. Плюс заправити газом. Одна заправка газом кулі близько 3 тисяч гривень. Тому і відповідно в кулю може поміститися до 4 людей, крім пілота, тому і ціна не дешева на катання на повітряній кулі. Про святкові заходи на Новий рік ще розкажіть. Новий рік ми стартуємо 31-го, близько, думаю, години 10-11 почнеться старт на театральному майдані. Зараз самозгоджуємо ще всі формати з ведучими, з діджеями, і ми починаємо вечірку на театральному майдані, так як і казав, з ведучими, щоб це все оживити. Однозначно будемо слухати привітання президента, однозначно будемо слухати привітання міського голови, і відповідно будемо разом зустрічати 2019 рік. Після цього, першого числа, ми на обід плануємо святкування Святого Воніфатія. Якщо ви не знаєте, Воніфатій – це якраз і поборник алкоголізму.
І ми святкуємо його вже традиційно забігом. І ми зараз якраз обговорюємо, як буде маршрут забігу. Я думаю, що це десь буде в обід, година 2-3. У нас буде забіг. Стартувати буде, скоріш за все, він з театрального майдану і завершуватись буде на театральному майдані. Ми зараз якраз також узгоджуємо маршрут забігу. І всі, хто здорово святкував Новий рік, зможе потім побігати і посвяткувати все-таки святого Воніфатія. І після цього ми маємо декілька днів традиційних новорічних свят. І 5 січня у нас вже є заявка, приїжджає Coca-Cola Мобіль. Ви знаєте, він красивий, гарний, великий. На театральний майдан на 5 січня запланований приїзд Coca-Cola Мобіля. І, відповідно, потім ми вже переходимо традиційно у Різдво, у вікенд різдвяний, де в нас заплановано декілька заходів різдвяних, де ми будемо розказувати про традиції, про те, як накриваються на стіл, які страви. Ну і, звичайно, вже переходимо у Різдво з колядками 9 числа. Ми зараз закінчуємо перемовини. В них тур по Україні, і 9 числа може бути в нас три колективи. Це Грузія, Туреччина і Македонія. Близько 60 чоловік, які мають цілу концертну програму. Ми зараз якраз організовуємо, щоб 9 числа вони приїхали до нас на нашу сцену і виступали якраз у нас в Тернополі для Тернополян, його останнє місто. 9 січня. Безкоштовно побачити? Звичайно. В нас всі заходи на локації є безкоштовними, вони є відкритими. Окремо плата це тільки за ковзанку, за будиночки. Це ну, існує в тюбінг. Так, це. Ну, тобто є атракціони, які, назвам це атракціони, які є платними, а заходи вони є безкоштовними. А за рахунок якраз цієї плати часто ми якраз можемо покривати витрати на проведення різноманітних таких заходів. Після того ми рухаємося до Маланки 13 січня, 14-го маємо Старий Новий рік, переходимо у Василя з традиційними святкуваннями і, відповідно, рухаємось до водохреща, до окунання і вже плавно зміщаємося до озера. І єдине, що в нас ще буде заключне цікаве, це традиційно парад вертепів 20 січня і 25-27 січня – це студентський вікенд. Ми вже з підприємцем попередньо узгодили. Це щось особливе вже цього року? Так, оскільки 25-го ми маємо Тетянин день, це покровительниця студентів. Ми з компанією ISEC домовилися, що вони 27-го роблять Global Village свій. Близько 60 студентів з різних світ будуть презентувати свої традиції. А з підприємцями домовилися, що оскільки це вже кінець сезону, щоб їхній крам не збирався в них на складах, вони зроблять максимальний дисконт. І по максимальних знижках можна буде придбати речі на ярмарці. І крім того, у нас буде гастрономічний фестиваль студентської кухні, де можна буде скуштувати. Студенти будуть готувати? Звичайно. І забув сказати, що 31-го перед Новим роком у нас також запланований ще фестиваль, де ми будемо на швидкість чистити мандарини та на швидкість їх їсти. Клас. Мандарини безкоштовно? Там буде участь мінімально платна за мандарини, оскільки, на жаль, ми не знайшли партнера, спонсора, який... Звичайно, якщо знайдеться партнер-спонсор, який готовий буде надати нам таку кількість мандарин, ми з радістю їх приймемо, і тоді буде участь безкоштовна. Так, на жаль, прийдеться мінімальну якусь собівартість за кілограм мандаринів оплатити. Ну, можливо, після цього ефіру з'являться охочі. Звичайно. Хочу ще запитати за екскурсії, майстер-класи, які цікаві запланувала, і, можливо, традиційно туристичний центр проводить екскурсії. В нас є як оглядові екскурсії містом для груп гостей, які приїжджають, так і традиційно для містян. За деталями можна звертатися в наш туристичний центр. Там дівчатка завжди допоможуть і підскажуть, які екскурсії, на коли заплановані і куди можна сходити. Якщо погана погода, нагадуємо, є підземелля, де погода цілорічно одинакова, приблизно 13-14 градусів тепла. Туди можна завжди зайти, літом охолодитися, зимою зігрітися. Ще про ковзанку хотіла запитати. Цьогоріч вона більша за масштабами. І, відповідно, більша можливість є взяти в оренду коньки, ковзани, так? Ми минулого року не монтували ковзанку, оскільки погодні умови не дозволяли. І ми почали домовляти за обладнання в вересні місяці, а в вересні на грудень ніхто вже обладнання не хотів ставити. Тому ми зробили висновки, і ми цього року ще в лютому почали домовляти за обладнання на кінець року, щоб можна було монтувати його у Тернополі. Дякувати Богу, в Києві одну з локацій, де ставили ковзанку, забудували будинком. Їм ковзанку тепер немає куди ставити. І ми цим скористалися, привезли київську ковзанку. Так, ми це обладнання привезли до Тернополя. Перемовини йшли десь близько 4 місяців.
оскільки було дуже багато вимог і багато витратних частин. Ну, ми, дякувати Богу, знайшли компромісне рішення і маємо зараз ковзанку з заморозкою, яка може працювати мультисезонно. А якщо попередня ковзанка в нас була приблизно 15 на 20 метрів, то ця ковзанка в нас має 16,5 на 40,5 метрів. То вона майже в два скільки рази. Скільки людей там може бути? Адже можуть приходити безкоштовно близько зі своїми ковзанами? Близько 150 людей може бути. Вхід, в нас є дві ціни. Є вхід на ковзанку і є прокат ковзанів. Якщо ви зі своїми ковзанами, то ви платите тільки за вхід на ковзанку. Якщо ви хочете взяти на прокат ковзани, то ви платите за вхід за ковзанку і за прокат ковзанів. Ціна одинакова. В будні це 50 гривень для дорослих за то і за то, вихідні 65 для дорослих, дітей 40 і 50 відповідно. Про радіо ще хочеться почути. Цього року воно з'явилося, минулого року не було. Також таке нововведення цікаве. Ну, ведучих вже знайшли, що там? Ми вже, щоб ви розуміли, насправді ініціатива, це було, знаєте, так, на агоп. А давайте спробуємо. Кинув клич, Фейсбук, інтернет, друзі. І я думав, ну, скільки прийде? Ну, один-двоє, можливо, хтось погодиться. Насправді, у нас прийшло більше 10 людей на співбесіду. Не на кастинг. Ми зібрали таку, знаєте, я люблю, коли ми, чим більше людей збирається, тим краще. Тоді, по-перше, видно, що є багато зацікавлених. Коли по одному приходиш, воно не так зрозуміло. Так само з екскурсіями, коли багато людей приходить, це набагато цікавіше, ніж коли одна поодинокі люди приходять. І, відповідно, прийшло більше 10 людей. Ми розписали, хто за що буде відповідальний, хто що може робити. І вже включилися в активну роботу. Після цього зараз почали ще додаватися люди. Вже підходять люди, які кажуть, а давайте ми це зробимо не постійно. Оскільки кожне місто продвинуте на сьогоднішній день має якесь своє інтернет-радіо. В Львові їх там більше 5, Франківська – це Urban Radio, в Києві їх там більше 10. Тому ми вирішили, чому ми відстаємо від інших міст. Тому зараз ми тестово працюємо на зимовому містечку. Якщо все вдасться, то ми після цього продовжимо роботу нашого радіо, ефірів, і я думаю, що це буде саме те радіо, яке потрібно нашому місту. Є така опція, як замовити привітання, так? Можна буде привітати? Ні. Ми жартували, це ми реально жартували. У нас було багато порад, типу, дайте людям поспівати, дайте людям щось сказати. Ми прекрасно розуміємо, що на театральному майдані можуть бути не зовсім адекватні люди, які захочуть... Не зовсім тверезі, скажімо так. Та не тільки тверезі, питання взагалі адекватності. Не говоримо тверезі, не тверезі. Часто є люди неадекватні, навіть в тверезому стані, яких до мікрофона не можна допускати. І ми не хочемо, щоб... Я не маю нічого проти Дізі і Винника, але ви розумієте, що будуть замовляти... Переважна більшість людей. Ми все-таки за таку більше класичну різдвяну музику, новорічну музику, за різдвяно-новорічний настрій. У нас велика кількість зараз репертуару якраз новорічного різдвяного, і ми хотіли би, щоб ця от музичний настрій додавав цього святковості. Трохи перейдемо на іншу сторону, тема безпеки. Як повідомляє львівське видання «Твоє місто», 22 грудня близько 13-ї на Різдвяному ярмарку в центрі Львова сталася пожежа. Так, велика біда, говорив з друзями, організаторами львівської ярмарки. У нас є відеоінформація, попрошу режисерів нас зараз показати. Говорять про те, що було 3 вибухи і є постраждалі 4 осіб. 5 осіб. 5. 5. Я говорив з організаторами, питання відкритого вогню. Питання використання газових балонів. Ми ще минулого року прийняли рішення, що на театральному майдані в нас не буде відкритого вогню. Ми відмовились від відкритого вогню. І це дуже гарно спрацювало, оскільки нема диму, нема запаху. І ми цього року продовжили цю саму традицію. У нас немає відкритого вогню і, відповідно, ми з ним не працюємо. Це дуже критичне обмеження. Ми відкритий вогонь винесли для цього в парк на набережну. Тому також ми спільно з пожежною службою нашою проводили інспекцію. Ми перед початком зимового містечка узгоджували пожежні під'їзди, ми узгоджували, де гідранти, ми проводили інструктаж для підприємців. В всіх договорах підприємців є вказано дотримання пожежних правил. Також, якщо ми говоримо про електроенергію, електропостачання, у нас кожен будинок на окремому автоматі. Це все проведено в спеціальних гофрах, тому ми дуже стараємося чітко ставитися до таких питань, оскільки ми розуміємо, що це скупчення людей. Не дай Бог щось, це буде дуже велика біда і велика негатив. Ми стараємося, можливо, забрати якісь локації, можливо, не давати дозвіл на торгівлю, не підписувати з підприємцями угоди, але забирати їх, оскільки дуже багато хочуть
поставити мангал, жарити шашлики на площі. Ми від цього відмовляємося. І, ну, як показує практика другого року, це вдале і правильне рішення. Стосовно піротехніки, часто на Новий рік піротехніка заборонена продаж на театральному майдані. В підприємців її немає. А так само, як і алкоголю, в нас на театральному майдані немає. В стіклі в нас алкоголь також не продається ніякий. В нас, якщо продається, то глінтвейн в стаканчиках паперових, так само тепле пиво, грок в паперових стаканчиках. Якщо хтось приходить зі своїми пляшками шампанського, алкоголю, розпивають, вони всі порушують закон України про розпиття алкоголю в громадських місцях. А хто телефонує потім в поліцію? На період святкових днів є посилені патрулювання театрального майдану і посилені патрулювання як міліцією, так і муніципальною поліцією. І вони би мали би якраз спочатку звертати увагу людей на те, що вони порушують цей закон, а потім вже відповідно штрафувати. На жаль, не завжди на ту кількість людей знаходиться та кількість працівників, щоб це обмежувати і працювати. Ну, це питання нашої ментальності. Я надію, що 3-5-7 років ми почнемо відходити від цього і трошки по-іншому будемо святкувати свята і без такої гіпералкогольності. Не сподіваюся, тернополяни будуть себе вести як європейці. Надіємося. Свята прийдуть спокійно. Я вам дякую, що прийшли до нас у гості. Давайте все-таки на позитивному закінчимо. Оскільки ми щось так про пожежу, про негатив, про штрафи. Що позитивно ми можемо додати? І, можливо, ще якийсь сюрприз, про який ми так і не сказали. Ну, сюрприз однозначно, це був приїзд президента відкриття ялинки. Сюрприз, який вдався всім, оскільки ми активно всі попрацювали на те, щоб це все гарно відбулося. А з нових сюрпризів, я думаю, що ілюмінація, додаткові фотозони, освітлення, це однозначно буде сюрпризом. І цього року дуже багато бачу фотографій в Інстаграмі, Фейсбуці, де люди хвалять Тернопіль, хвалять містечко і пропагують наше місто. Я хотів би, щоб кожен тернополянин розумів, що він може зробити свій вклад в розвиток Тернополя як туристичної дестинації. І чим більше він своїм друзям розкаже і запросить їх у наше місто, тим наше місто стане файнішим і про нашу файність дізнається більше людей. Тому робіть фотографії, викладайте в соціальні мережі, запрошуйте друзів, гостей у Тернопіль. Ми дійсно файне місто, адже міст багато, файне одне. Достойне закінчення, позитивне. Я вам дякую, що прийшли до нас. Дякую, що дивилися нас. Дивіться нас і далі на телеканалі ТТБ кожного дня о 19:20. До зустрічі. До побачення.